Газоблок плюс клінкерної панелі 150 см є якісь мінуси порівнянні з мокрою штукатуркою. Я би не порівнював з мокрою штукатуркою, тому що це геть різні матеріали. Все ж таки мокра штукатурка – це більш дешевий варіант термопанелі. Там може бути клінкерна плитка, скоріш за все. Вона часто не дуже гарної якості, але все ж таки вона більш вандалостійка, ніж мокра штукатурка. Ну, що є, то є. Її легше почистити, на відміну від мокрої штукатурки і так далі. Але сама якість термопанелі, вона дуже сильно залежить від конкретного виробника. І там вже починається. Якої щільності пінопласт? Тому що 150 мм утеплювача на газоблок треба порахувати. Тому що залежить від того, який у вас газоблок, яка його товщина, щоб не було вологі в газоблоці. Якщо її там немає, вона не собирається в вашій кліматичній зоні, ну тоді нормально, проблем немає. Вірогідність, звісно, не висока, але якщо у вас, наприклад, D300, перша кліматична зона, от маленька товщина, там дехто умудряється 200 мм газоблок поставити, хоча у нас по нормах це заборонено, у нас 300 мм мінімум повинно бути, це по стійкості стінці. От, тому треба порахувати теплотехнічним розрахунком. Якщо він показує, проблем немає, тоді ок. Далі, зверніть увагу на щільність самого пінопласту і на його якість. Тобто пінопласт повинен бути щільністю від 16 кг на метр кубічний і більше. І чим більше, тим краще. Плюс паралельно дивитись на структуру пінопласту, вона повинна бути щільна. Тобто мінімум технологічних пор. Чим їх менше, тим краще. Тому що щільність пінопласта, вона загальна. Нам треба дивитися щільність пінопласта і якість структури. Два показники одночасно. Тому що багато хто з виробників термопанелей, на жаль, економить на пінопласті і використовує не дуже якісні пінопласти. А це погано, тому що клінкерна плітка, вона паранепроникна. І тому пінопласт повинен бути паранепроникний. І чим вище його щільність, чим менше технологічних пор, тим менше його парапроникність. А це плюс для пінопласту, бо він капілярно неактивний. Не забувайте про це. Тому дивіться по грошах, якщо... і плюс вузли примикання, тому що є виробники, де моделі є углові елементи, і коли ви все це збираєте, воно виглядає дуже ахайно в ітозі. А є такі, що не роблять углових елементів, і тоді навколо віка, на кутах будинків ідуть зарізи, ну і воно виглядає вже не дуже ахайно. От, тому, якщо у виробника є ще углові елементи, ви їх придбаєте, ну, то буде виглядати доволі симпатично, і це буде надійніше, ніж мокра штукатурка. Ну, що є, то є.